Добрий день, шановні учні! Вас вітає вчитель біології та хімії Мунтян Ігор Миколайович, Одеської ЗОШ номер 14. Тема сьогоднішнього уроку – вуглеводи, глюкоза та сахароза. Ми повинні з'ясувати їх молекулярні формули, фізичні властивості, поширення і утворення в природі, а також якісні реакції на глюкозу. А спочатку – будь ласка, згадайте, яке біологічне значення мають вуглеводи. Ви це вивчали з курсу біології. Нагадаю вам з курсу біології, що функція глюкози та сахарози – енергетична, запасна, структурна, входять до складу нуклеїнових кислот. Класифікація вуглеводів. Вуглеводи підрозділяються на моносахариди, дисахариди, полісахариди. Загальна формула вуглеводів – CnH2OM. До моносахаридів відносяться глюкоза, чи виноградний цукор, фруктоза – це ізомер глюкози, рібоза – дезоксирібоза. До дисахарид відносяться сахароза, лактоза, мальтоза. І до полісахаридів відносяться крохмаль, целлюлоза, глікоген, хітин. Вперше правильну формулу глюкози запропонував шведський вчений хімік Берцеліус. C6H12O6. Формула сахарози C12H22O11. Глюкоза є моносахаридом з формулою C6H12O6. Ізомером глюкози є фруктоза. Глюкоза існує в циклічної та нормальної форми – альфа та бета форми. Зверніть увагу! Утворення циклічної форми глюкози обумовлені вільним обертанням по зв'язку С-С, наявністю функціональних груп гідроксогрупи OH та альдегідної групи. Глюкоза є альдегідоспиртом. Фізичні властивості глюкози та сахарози – це білі кристалічні речовини, які дуже легко розчиняються у воді. Вони солодкі на смак, мають молекулярну кристалічну градку. Хімічні властивості глюкози. Реакція повного окиснення. Глюкоза C6H12O6 при взаємодії з киснем утворює вуглекислий газ та воду. Якісна реакція на глюкозу – це реакція взаємодії з купрум-2-гідроксидом. Для цього нам потрібно взяти купрум СО4 плюс в надлишку натрій OH, і ми отримуємо купрум-2-гідроксид голубого кольору. Потім додаємо глюкози і отримуємо яскраво синій колір. Обладнання. Штативи з пробірками, пробіркотримач, пальник, реактиви, розчини глюкози, купрум-2-сульфату, натрій гідроксиду. Добудьте купрум-2-гідроксид. У пробірку налийте розчин лугу об'ємом 1-2 мл та додайте декілька крапель розчину купрум-2-сульфату. Осаду, що утворився, додавайте краплинами розчин глюкози до розчинення осаду купрум-2-гідроксидом. Перемішайте суміш.
Що відбувається? В який колір забарвлюються розчини? Які висновки про будову молекули глюкози можна зробити за результатами досліду? Пробірку затриманої суміші нагріти на пальнику. Що відбувається? Які висновки про будову молекули глюкози можна зробити за результатами досліду? Якісна реакція на альдегідну групу. Ця реакція відбувається при нагріванні. Для цього потрібно взяти глюкозу, свіжодобутий розчин купрум-2-гідроксид, змішати і почати нагрівати. Ми будемо бачити зміну кольору на яскраво-морквяний. Реакція срібного дзеркала – це якісна реакція на альдегідну групу з утворенням глюконової кислоти. Для цього ми беремо глюкозу, аміачний розчин срібла, і після нагрівання ми бачимо, як срібло утворюється на стінках пробірки. Окислення глюкози аміачним розчином аргентум-1-оксидом. Це якісна реакція на альдегідну групу у глюкози. Для цього ми приготуємо свіжий аміачний розчин аргентум-1-оксидом. Для цього потрібно взяти аргентум-1-нітрат та додати водний розчин аміаку. Ретельно перемішуємо і бачимо утворення розчину жовтого кольору. Додаємо до цього розчину глюкозу. Ретельно перемішуємо та поступово обережно нагріваємо у стакані з гарячою водою чи користуємось іншим нагрівальним обладнанням. Через деякий час срібло утворює наліт дзеркала. Це якісна реакція на альдегідну групу у глюкози. Застосовується в промисловості для виготовлення дзеркал, термосів, новорічних іграшок. Для цієї реакції, нагадаю вам, потрібен свіжо приготовлений аміачний розчин аргентум-1-оксид. Цим дослідом ми доказуємо наявність альдегідної групи у глюкози. Відновлення глюкози взаємодіє з воднім до утворення шестиатомного спирту сорбіту. Специфічні властивості глюкози. Спиртове бродіння, глюкоза, під дією бактерій відбувається утворення спирту та виділення вуглекислого газу. Молочне кислобродіння. Відбувається при дії бактерій з утворенням молочної кислоти. Масляне бродіння. За допомогою бактерій утворюється вуглекислий газ, виділяється водень і утворюється кислота. В природі утворення глюкози відбувається в процесі фотосинтезу. Взаємодія вуглекислого газу з водою під дією енергії сонця утворюється в рослинах глюкоза і виділяється кисень. В промисловості гідроліз крахмалу. В 1811 році хімік Кіркхоф вперше добув глюкозу гідролізом крахмалю. Сахарозу отримують з цукрового буряку та цукрової тростини. Глюкоза – основний продукт фотосинтезу. В організмі людини, тварини, глюкоза є основним та найбільш універсальним джерелом енергії для забезпечення метаболічних процесів. Глюкоза – важлива структурна одиниця, з якою побудовані полісахариди, крахмаль, глікоген, клітковина. Глюкоза входить до складу дисахарідів – сахарози, лактози, мальтози.
Застосовується глюкоза та сахароза в кондитерській промисловості, в медицині. Ну і на закінчення нашого уроку перевіримо себе самостійно. Перше питання. Наслідок реакції спиртового брадіння глюкози можна одержати А. Метанол, Б. Етанол, В. Етаналь. Друге питання. Сахароза належить до дисахарідів, полісахарідів, моносахарідів. Позначте ознаку, що характерна для сахарози. А. Має молекулярну кристалічну градку. Б. За звичайних умов рідина. В. Немає смаку. Четверте питання. Позначте функціональні групи, що містить глюкоза в лінійній формі. А. Карбоксильна і гідроксильна. Б. Альдегідна і гідроксильна. В. Альдегідна і карбоксильна. П'яте питання. Позначте сполуку, що є ізомером глюкози. А. Сахароза. Б. Крохмаль. В. Фруктоза. Шосте питання. Спробуйте за зображенням на малюнку визначити, яка реакція була проведена з глюкозою. А. Реакція спиртового брудіння. Б. Реакція срібного дзеркала. В. Реакція з купрум-2-гідроксидом. Домашнє завдання. Уважно прочитати параграф 37. Питання 1-5 усно. Дякую за увагу. До зустрічі.